Де ж зараз захоплені українська вежа та буксир, які зафрахтувала близька до Медведчука компанія? Відповідно до інформації Держприкордонслужби України, в середині липня Петро Годованець росіяни відбуксирували у Чорноморський район, поближче до Криму. Імовірно, для техобслуговування платформи. Це означає, що новий видобуток газу ще не почали. Одну з причин називає генпрокурорка України. Поряд із родовищем розташований військовий полігон «Опук». Тут і в акваторії навколо Росія регулярно проводить стрільби та військові навчання. Прокурорка України стверджує, що Медведчук просив кума Путіна змінити межі полігону. Правки на листі, відповідно до висновків експертів, зроблено власноручно Віктором Медведчуком. Будь ласка, продемонструйте нам фотокопію листа на президента РФ. Ще раз хочу наголосити, в чому суть цього злочину. Окрім формальної його сторони, яка передбачає сам факт співпраці з ворогом та допомоги йому в підривній діяльності, є важливий той момент, що без вчинених Віктором Медведчуком та його спільниками дій, на думку спеціалістів, процес з підготовки та розробки окупантом родовища зайняв би роки. Експерти зазначають, що одеське родовище для Росії є доволі непростим, адже навіть територіально до материкової України воно ближче, ніж до Криму. Тому, скоріш за все, росіяни й погодилися перекинути звідти вишку для нової свердловини. Практика показує, іноді вони можуть діяти дуже нахрапісто. Тобто, грубо говоря, плівати вони будуть на норми міжнародного права. Я б не полагався на те, що вони якби самі уйдуть оттуда. Они, знаете, как могут сделать? Ну, это мое предположение. Они могут там, может быть, не вести активных буровых действий, но они нам не будут давать там работать. Газова платформа Петро Годованець, якої нові проекти хочуть качати газ на родовищі глибока, була придбана Україною за 400 мільйонів доларів ще 2011 року. Тоді міністром енергетики був Юрій Бойко. Екс-міністр однопартійця Медведчука захищає. Чому ви вважаєте, що обрізав воєнний полігон, як сказали в Криму, Віктор Медведчук нанес ущерб Україні, а не Російській Федерації, оскільки обрізав російський воєнний полігон, який типу у них зараз знаходиться в експлуатації. Державна компанія «Нафтогаз України» судиться з Росією в міжнародному арбітражі, захищає інтереси семи своїх компаній, що втратили майно в Криму. Загальну суму збитків наразі оцінюють у приблизно 8 мільярдів доларів. Одне з підприємств «Чорноморнафтогаз» найбільша кількість вимог в цьому арбітражі щодо активів, втрачених «Чорноморнафтогазу» в Криму. Інвестиційний арбітраж на першому етапі виграшним є для України, бо трибунал признав юрисдикцію, він визнав, що Російська Федерація винна в незаконному присвоєнні собі активів і перейшов до другого етапу. Другий етап – це підрахунок збитків. І наразі розгляд цього питання запланований на лютий 2022 року. «Чорноморнефтегаз», створений у Криму після анексії, став першим підприємством, що потрапило під санкції США та ЄС. Будь-яка співпраця з ним, зокрема оренда захопленого майна українського «Чорноморнафтогазу», призведе до західних санкцій, кажуть розслідувачі. Використання цих активів, я маю в виду і Петра Годованця на вишці, і Федора Урюпіна, і само використання місторождінням, яке призначено в Україні, це, звісно, підпадає і під признаки воєнного преступления і під признаки нарушення ограничений, які встановлені українськими і западними санкціями. Штати наклали свої санкції безпосередньо на компанію «Нові проекти». Тобто вони дуже швидко зреагували, вони побачили, що ліцензію отримано фактично на українське захоплене родовище російській компанії, таким чином вони ввели санкції. Після галасу з оголошенням Медведчуку підозри і взяттям його під домашній арешт, у Росії ліквідують компанію «Клон» «Нові проекти». Це з'ясувала програма «Схеми». На підконтрольній Україні території 2021 року за рішенням суду закрили нові проєкти. Ігор Токар, Микита Ісайко, Крим Реалії.